Друзі, вітаю вас з хорошими новинами. Ви просто закидали мене повідомленнями роз'яснити, що це за нова програма виплати 3100 гривень на гектар і за що дають гроші. Так от, інформація є загальнодоступною на сайті Міністерства сільського господарства і посилання я залишу під цим відео. Суть програми в наступному. Дрібні сільгоспвиробники, які є основним джерелом продовольчої безпеки країни та основними виробниками продукції для внутрішнього споживання, постраждали найбільше. Тому в рамках останнього пакету бюджетної підтримки, виділеного ЄС Україні в липні цього року, малі фермери отримують екстрену підтримку в розмірі 50 мільйонів євро. Ну, поки що мало що зрозуміло, інформація дещо розмазана, але йдемо далі. В Державному аграрному реєстрі триває прийом заявок в рамках нової програми допомоги малим агровиробникам на загальну суму понад 1,5 мільярда гривень, ну або ж ті самі 50 мільйонів євро. Програма фінансується за рахунок бюджетної підтримки Європейського Союзу. Тобто це не гроші з бюджету України. За умовами програми безповоротну допомогу зможуть отримати аграрії, які обробляють від 1 до 120 гектарів сільськогосподарських угідь або утримують від 3 до 100 корів. Розподіл підтримки відбуватиметься лише онлайн через Державний аграрний реєстр. Посилання на нього я залишу під цим відео, ну і зараз ви його бачите на екрані. Зареєстровані у Державному аграрному реєстрі, далі я буду говорити скорочено ДАР, фермерські господарства та інші виробники сільськогосподарської продукції, що відповідають критеріям програми, зможуть отримати безповоротну допомогу в розмірі 3100 гривень на 1 гектар оброблюваних угідь сільськогосподарського призначення, але не більше 372 тисяч гривень. 5300 гривень на кожну корову, яка перебуває у власності отримувача, але не більше 530 тисяч гривень. Малі сільгоспвиробники зможуть скористатись підтримкою Євросоюзу, щоб вже цієї осені розпочати посівну, закупити корми, відремонтувати техніку. Зі свого боку, Мінагрополітики створило всі умови для швидкої та безпечної виплати цієї допомоги. Прийом заявок відбувається онлайн через Державний аграрний реєстр. Процес прийняття рішень є простим і прозорим. Водночас міністерство працює над розширенням програми підтримки в Державному аграрному реєстрі. Тому закликаю всіх сільгоспвиробників зареєструватися в системі та слідкувати за оновленнями, зазначив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський. Подати заявку на участь в програмі можуть фізичні та юридичні особи, а також фізичні особі-підприємці. Останній термін подачі заявок – 15 листопада 2022 року. І оновлення вже на 11 вересня. 2736 аграріїв вже подали заявки на участь в програмі, що фінансується за рахунок бюджетної підтримки Європейського Союзу. Загальна сума понад 1,5 мільярда гривень. Якщо ви теж подали заявку, то поділіться в коментарях, чи вірите, що отримаєте гроші від держави. Є невеликі уточнення цієї програми. По-перше, дія програми поширюється виключно на землі сільськогосподарського призначення, зареєстровані у Державному земельному кадастрі та Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Наступна. В разі, коли земельна ділянка, що перебуває у власності, оренді, отримувача, передана ним у користування іншій особі, на підставі договору оренди чи суборенди, право на отримання бюджетних коштів на 1 гектар земель сільськогосподарського призначення має лише орендар, суборендар, тобто не власник землі, а той, хто її орендує. І третє уточнення – це дія програми поширюється на усю Україну, окрім територій, які включені до переліку громад, що розташовані в районі проведення бойових дій, або які перебувають в тимчасовій окупації чи оточенні. Отак от, друзі. А тут ось невеличка біда, що якщо ваші землі розташовані в районі проведення бойових дій, я за окупацію взагалі мовчу,
то ці гроші ви можете не отримати. Ну і швидше за все, ви не отримаєте їх. Отже, як подати заявку? По-перше, увійдіть в кабінет на сайті DAR. Адресу ви бачите на екрані. Перевірте відомості про ваші земельні ділянки у розділі «Інформація з реєстрів». Для розрахунку очікуваної суми субсидії за основу береться значення загальної площі у користуванні. Потім на усю площу в користуванні перед поданням заявки мають бути заповнені відомості про площі посівів сільськогосподарських культур та насаджень плодово-ягідних культур, хмелю і винограду в розділі «Діяльність та активності» вашого кабінету. Відкрийте програму у розділі «Доступні програми». Для подання заявки натисніть «плюс» навпроти назви програми. Наступне. Розрахуйте бажану суму субсидії. Помножте кількість гектарів у користуванні з розділу «Інформація з реєстрів» на 3100 гривень. Вкажіть отриманий добуток у відповідному полі при заповненні заявки. Дайте відповіді на запитання в опитувальнику, надайте згоду на доступ до вашого кабінету і натисніть «Подати заявку». Система згенерує заповнену заявку згідно з формою, затвердженою Мінагрополітики. Перевірте ще раз коректність уведених даних та підпишіть заявку з допомогою КЕП, тобто електронним підписом. Після перевірки заявки відповідальними працівниками Укрдержфонду у разі її схвалення вам у кабінет на підпис надійде договір про отримання бюджетних коштів з Укрдержфондом. Невдовзі після підписання договору з вашого боку на рахунок, вказаний при поданні заявки, надійдуть кошти. Все просто. Отримуєте кошти і витрачаєте на осінню посівну кампанію. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково поставте палець вверх. Якщо не сподобалось, обов'язково поставте палець вниз. Для мене це дуже важливо. Ну і поділіться в коментарях, хто вже подав заявку на отримання цієї допомоги. Так от, друзі, а зараз хотів би розказати вам, що таке Державний аграрний реєстр. Оскільки тут на одній єдиній платформі зібрали всі програми підтримки. Отже, єдині правила отримання державної та міжнародної допомоги для всіх агровиробників. Тут можна податись на будь-яку програму, не виходячи з дому. Рух заявки на підтримку можна відслідковувати в режимі реального часу. Дані автоматично підтягуються із Державного земельного кадастру, Державного реєстру речових прав, ЄДР, Єдиного державного реєстру тварин. Доступ до цих даних мають лише ті установи, що безпосередньо надають підтримку в ДАР і лише з дозволу агровиробника. Тобто ви надаєте дозвіл тій організації, яка фінансує. Хто може зареєструватися в системі ДАР? По-перше, це виробник сільськогосподарської продукції будь-якого розміру та напряму діяльності. По-друге, це фізична особа, ФОП або юридична особа будь-якої форми власності. І по-третє, вона має кваліфікований електронний підпис або банк ID. Поширені запитання. Я не зареєстрований як ФОП чи ТОВ. Чи можу я зареєструватися в ДАР і податися на підтримку? Так, ви можете зареєструватися в ДАР як фізична особа, однак, будь ласка, майте на увазі, що дія більшості державних програм підтримки поширюється лише на суб'єктів, зареєстрованих у Єдиному державному реєстрі юридичних осіб та ФОПів. Тобто у фізичної особи буде значно менше можливостей. Як мені зареєструвати компанію чи ФОП? Ну, залежно від ваших цілей та обсягів бізнесу, ви можете зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю, фермерське господарство, ФОП або іншу юридичну особу. Найпростіше зареєструвати ФОП, це займе близько 10 хвилин в дії, або фермерське господарство. Які дані я маю вказати в Державному агрореєстрі під час реєстрації? Це прізвище, ім'я по батькові, номер ЄДР ПОУ або ІПН, актуальні номер мобільного телефону та емейл. Інформація з ЄДР Державного земельного
кадастру, державного реєстру речових прав та реєстру тварин підвантажиться автоматично. В мене немає кваліфікованого електронного підпису. Де я можу його отримати? Зверніться до будь-якого акредитованого центру сертифікації ключів. Також КЕП можна отримати безкоштовно в інформаційно-довідковому департаменті Державної податкової служби, Міністерстві внутрішніх справ України, у Приватбанку або на порталі Дія. Хто матиме доступ до моїх даних в ДАР? Крім вас, до даних вашого електронного кабінету доступ матиме лише Міністерство аграрної політики та продовольства України, а також треті сторони, яким ви особисто надали доступ до ваших даних, наприклад, організація, що впроваджує програму підтримки, на яку ви подали заявку. Хто буде приймати рішення про надання підтримки? Рішення про надання підтримки приймає організація, відповідальна за втілення тої чи іншої програми підтримки. Отже, я думаю, друзі, ви зрозуміли, що Державний аграрний реєстр – це автоматизована електронна система, створена Мінагрополітики з метою ефективного та прозорого залучення та розподілу усіх видів підтримки для українських аграріїв, як за кошти державного бюджету, так і у вигляді пільгових кредитів або міжнародних грантів, або ж технічної допомоги. В електронному кабінеті агровиробника ВДАР також міститься актуальна інформація про доступні для нього програми підтримки. Заявки на участь у них подаються онлайн через кабінет. Крім того, система в режимі реального часу інформує агровиробника про нові можливості. Впровадження ДАР відбувається за підтримки Європейського Союзу та Світового банку.